Друга світова війна жахлива подія, відлуння якої досі відчуваються у всьому світі. Ідея повернутися назад у часі і розправитися з Гітлером демонструється навіть у блокбастерах. Тож продемонструємо вам це зараз, а ви приєднуйтесь до нас у коментарях зі своїми версіями. Почнемо з того, що саме попадання Гітлера в політику – чистий випадок, і мова навіть не про те, що в початковій школі він старанно вчився, співав у хорі і був помічником священника, і не в тому, що він писав вірші, складав лібрето для опер і пережив важку хворобу легень ще в юності. Хоча будь-який з цих факторів був достатній, щоб життя майбутнього тирана звернулося в інше русло або зовсім перервалося. У першу чергу розмова про річку Ін, на якій 1884 році п'ятирічний Адольф впав у крижану воду, дивом врятував його проходжувавший повз хлопчик, який не підозрював, до чого все приведе. А потім була Перша світова. Гітлер пройшов її повністю в 1915 році, його поранила гранатою, а в 1918 році він втратив зір після отруєння газом. І це ще не все. Генрі Тендіт, британський солдат, збирався вбити Гітлера на полі бою, але в останній момент передумав, побачивши, що він поранений. Потім була спроба самогубства, аварія, замах і навіть суд, за підсумками якого Гітлера дивом не засудили до страти. Та й сам прихід до влади тирана супроводжувався мільйоном випадковостей. В цьому навіть звинувачують Сталіна, який нібито не дозволяв комуністам підтримати суперників Гітлера. Вчені порівнюють ймовірність приходу Адольфа до влади з виникненням життя на землі. Занадто вже багато випадковостей до неї привели, але, припустимо, на одному з етапів Гітлер зник, наприклад, його таки затоптав натовп після виступу в Мюнхені. Щоб зрозуміти, що було зі світом, насамперед потрібно подивитись на Німеччину кінця 20-х, початку 30-х років минулого століття. І ми побачимо принижену поразкою у Першої світової війни державу з величезними амбіціями. Найобразливіша деталь – передача земель з корінними німцями Чехословакії. Важливо розуміти, що ображеними відчували себе всі жителі, як Німеччини, так і Австрії, незалежно від статі і гендерів, бунтували не лише німці, а й слов'яни і навіть євреї, які є повноправними громадянами. Другий фактор промислової революції поразки в Першій світовій відкинув німців назад. Але в економічному диві Гітлер не особливо брав участь, його основи були закладені ще в 20-ті роки. Вже 1927 року Німеччина виробляла на 22% більше продукції, ніж у 1913-му, однаковою мірою допомагали всі – американці кредитами, СРСР визнанням, а Європа співробітництвом. Гітлер отримав справжню владу лише 1933-му. І тоді Німеччина вже була далеко не слабаком, але у нашої історії Гітлера немає. Хто ж тоді насправді не має значення? Можна сказати, що нацисти не отримали б такої влади. Фашизм і нацизм – це далеко не німецький винахід. Коріння руху криється ще в Першій світовій та розлючених воєнних. Всім здавалося, що вони проливають кров на полях битв. Просто так і в тому чи іншому вигляді нацизм поширився по всій Європі. Тут же Муссоліні, який поділяє погляди Гітлера. Управляв Італією ще з 1922 року. В тому чи іншому вигляді націоналісти, фашисти були скрізь в Англії, Франції і навіть в СРСР. Але в переважній більшості країн їм не вдалося залізти на верхівку влади та без харизматичного Гітлера. Так трапилося б і в Німеччині. Особистість Адольфа суперечлива, але з одним не посперечається ніхто. Він був чудовим оратором. Тож на початку 30-х років нацистів у владі точно б не виявилося. Правда, не факт, що це скасувало би війну. По-перше, як ми вже говорили, німці відчували себе приниженими. В той же час економіка зростала, і будь-який правитель чи партія при владі в будь-якому випадку ставили б за мету повернення споконвічно німецьких земель. І тут ми згадаємо найжахливіший злочин в історії людства – Голокост. Подейкують, що Гітлер підозрював єврейського лікаря в отруєнні матері, так чи інакше саме він стояв за шаленим геноцидом в історії. Ніхто з його суперників та потенційних змінників такого не бажав. А що це означає для нашої альтернативної галузі історії науку? Тому що в Німеччині початку 30-х євреї були рушійною силою, фізики та інших важливих напрямів.
Усі вчені сучасності в один голос заявляють, що тоді німці були першою науковою державою світу. Сподіваємося, ні для кого не секрет, що головною ланкою створення атомної бомби та космічних ракет у СРСР. І особливо в США були німецькі мігранти-біженці. Едвард Елер, творець водневої бомби, єврей, що втік у 1935 році. В США Лео Сил-Арт і Юджин Вігнер, інші біженці разом з Елером, писали лист про необхідність ядерної зброї Рузвельту. Ну а про Ейнштейна, за голову якого призначали 50 тисяч марок. А тим часом Альберт був патріотом і любив Німеччину. Відкрийте будь-який список винахідників, атомних бомб і ракет. В ньому буде переважна більшість німецьких вчених-біженців. Тепер уявіть, що ніхто з них не залишав батьківщину і працював на благо Німеччини. Манхеттенський проект, що привів появі атомної бомби в США, реалізували б у Німеччині. Років на 5-10 раніше. Прогрес промисловості продовжувався, навіть незважаючи на расові чищення. А без Гітлера їх результати були б у рази вищими, навіть з урахуванням, що втекли винахідники і учені, залишалися побоювання, що у нацистів буде атомна бомба до кінця війни без Гітлера. Вона з'явилася б ще в 30-х, і хіба в когось повернувся язик сказати щось проти німців, які ввічливо попросили б переглянути підсумки Першої світової і повернути їм землі. В тисячний раз повторим. Це було бажанням всіх скривджених на долю німців, а не тільки Гітлера. Він і так зробив це в 1938-му. І сумнівно, щоб хтось із наступників не спробував досягти того ж мирним шляхом на цьому моменті. Також важливо оцінити геополітичну обстановку у світі для тих самих англійців та американців. Сталін був не кращим Гітлера. Вступити до Другої світової та оголосити війну Гітлеру в Сполучених Штатах було не надто популярним. Вбийте Адольфа і замініть його правителем, який не влаштовує расові чистки і не грозить імперії на весь світ, і висновок буде очевидним. Ми не зводимо його до абсолюту, адже політика є політика, і сильна Німеччина також викликала би претензії у світової спільноти. І в цьому світлі теорія, запропонована Стівеном Фраєм, виглядає реалістичною у 1996 році у своєму романі. Він дійшов висновку, що все могло бути гіршим, якби замість імпульсивного расиста Гітлера при владі стояв хтось холоднокровний і раціональний. Японія, СРСР, Британія та Сполучені Штати також розминалися перед м'ясорубкою. Наприкінці 30-х років роль Гітлера як призвідника найстрашнішої бійні в історії ключова. Але все-таки не особистості роблять історію, а обстановка у світі народжує особистості, купа документів та розслідувань про те, що на Німеччину хотів напасти СРСР. А Британія і зовсім до останнього не знала, з ким воювати, тому приклад. Єдине, що можна сказати точно без Голокосту та геноциду свого ж населення, німці підходили до конфлікту набагато сильніше, а умови за підсумками Першої світової не влаштовували не тільки їх, рано чи пізно. Сильним світу цього все одно довелося б воювати. Якою би була така війна, існуючі припущення з певною часткою впевненості? Можна стверджувати лише, що втрат у ній швидше за все було б менше, або, як ми вже згадували, наслідки могли бути жахливими, але й не особливо поділяємо цю теорію. Адже не факт, що гіпотетичний змінник хотів би війни, але біда в тому, що не лише Гітлер загалом хотів воювати. Ядерна зброя з'явилася б у Німеччині набагато раніше, а у її потенційних суперників бажання воювати могло відпасти набагато раніше. Решту-решт – це водіння вилами по воді, як і звалювання всіх гріхів на голову одного лише Гітлера, погляньте на світ навколо. Зараз хіба президенти перестали мірятися кийками і влаштовувати війни, в яких гинуть прості роботяги? Ні. Скільки людству потрібно уроків, подібних до Гітлера? Щоб змінитися, пишіть в коментарях і до нових зустрічей, друзі!